Якщо від слова «спецназ» у вас горять очі, то цей ранок має бути особливо захоплюючим. Адже сьогоднішня програма ДНБ присвячена бійцям спецпідрозділів, які працюють у повітрі, під водою та на суходолі. Сьогодні у програмі, як земляки Василя Маргелова продовжують справу його життя. У кого в посадові обов'язки входить дихати під водою? І що спільного у розвідників та кажанів? Їх подвиги змінювали хід деяких боїв Другої світової війни. З ними рахувались польові командири душманів під час бойових дій в Афганістані. Зараз вони готові виконувати державні завдання будь-якої складності, хоча у цивільному житті могли б заробляти більше. Обрані. В разі потреби на їх долю випаде вирішення особливих бойових завдань, у тому числі секретних, яких не подужають звичайні бойові частини, а вони самостійно, парами чи нечисленними групами мусять. Незважаючи на погоду, відстані, перепони, настрій, безсоння, голод, а головне – опір противника. Я с парашюта еще не прыгал, но этого момента я с нетерпением жду, как первого ребенка. Это неимоверное враження саме. Бо краще нічого не було в моєму житті. Верх ногами купол, потім кувирки, потім радість. Коли мене тягнуло по землі 500 метрів, у мене була одна емоція. Головне – залишитися живим. Збили з ніг, бийся на колінах. Підвестися не можеш, лежачи наступай. Цей афоризм баті Маргелова знає кожен з цих юнаків. Та перш ніж збагнути сенс слів десантника номер один, бійці мають подолати свій страх і вперше ступити в небо. Особовий склад займається на спорудах повітряно-десантного комплексу щотижнево по 2 години. Причому 25% навчального часу відводиться для проведення занять вночі. 25-та повітряно-десантна бригада – це чверть аеромобільних військ України. В об'єднаних силах швидкого реагування та й в армії взагалі таких військових частин більше немає. За потреби бригада здатна десантуватись повністю, тобто весь особовий склад разом з технікою. Вчора ми ходили в розвідвихід на 45 кілометрів, от вернулися сьогодні заново марш-кидок на 10 кілометрів. Командир розвідувальної роти Іван Горавський щоденно працює над тим, аби його підлеглі були кращими. Ці хлопці безперервно готуються до війни, бо хочуть миру. 50% нашого життя, можна так сказати, ми проводимо в полі. От, ми робимо марш-броски на великій дистанції. Їм би відпочити після таких навантажень та на черзі укладання парашутів. А завтра – стрибки. Наша 25-та бригада – це бойова бригада, я хочу вам сказати, яка перша буде йти на очах війни, якщо буде якийсь конфлікт. Скрізь перші, ми там, де інші не можуть, там, де іншими силами і засобами неможливо виконати завдання. Там ми можемо.
Це не курортники приїхали позайматись дайвінгом. Це акули водного бою. Вони бойові плавці. Можуть зненацька з'явитись у портах, акваторіях та на узбережжях противника. Хто не сховався, вони не винуваті. Кращий захист – це наступ. Проте боронити вітчизняні кораблі і приморські споруди від десантників та терористів – їхня місія номер один. Там закони зовсім інші. Тобто потрібно надіятися на свого товариша та на своє спорядження. Первый раз спустился на глубину 2 метра. Ну ничего, 20 минут первых отсидел. Первое впечатление – это неужели я под водой умею дышать? И все. Умовні пірати захопили український корабель «Нетішин». Люди-амфібії мають визволити заручників-побратимів. Сьогодні все відбувається у два етапи. Група пірнальників непомітно підбирається до судна і раптово з'являється на борту. Для піратів це буде несподіванкою. Люди-жаби, як ще називають водолазів, мають підготувати плацдарм для штурмової групи. Зараз йдете під воду, заглубляєтесь, вивішуєтесь, слідіть за роботою свого снаряження водолаза. До водолаза на трап. За рік водолази проводять під водою від 60 до 100 годин. Мову риб мовчазні спецпризначенці ще не опанували, тому користуються усталеними умовними сигналами. Направлення движення – я, ти. Все в порядку. Плохо. Быстрее. Медленнее. Вспливай – вспливаю. Погружайся – погружаюсь. Бойові плавці можуть занурюватись як з берега, так і з транспорту. Десантування з катера відбувається на швидкості 20 вузлів, тобто приблизно 40 км за годину. У цьому підводному спорядженні плавець може подолати одну морську милю зі спецпристроями 60. Це майже 120 км. Кто приходит при первой беседе, все говорят, что пришли с желанием. Этого, в принципе, достаточно для того, чтобы с ним начать работать, что-то с него делать. Делать водолаза, делать парашютиста, делать разведчика. Ця почесна місія покладена на морський центр спеціального призначення Військово-морських сил України. 8 років тому його створили для підготовки універсалів, які можуть вести бойові дії в повітрі, на землі та під водою. Штурмова група вже на підході. Щоб дістатися до Нетішина, їм вистачить лічених хвилин. Тим часом колеги-водолази вже пішли на абордаж.
Десантування групи відбувається не ближче, ніж за 30 кілометрів від місця ведення розвідки. Тому попереду у армійців марш, можливо, навіть не на один день. Норматив, який відпрацьовується на 30-кілометровому марші, на оцінку відміну треба вкластися за 4,5 години. Усе відбувається в межах Кіровоградщини. А ветерани розвідки пам'ятають дещо інші вражаючі масштаби загальнорадянських розвідницьких навчань. Там є бригади, дислоцировались такі, як наша. В тому районі десантувались групи, а їм та бригада готувала об'єкти, і вона їх охороняла об'єкти. Десантировались абсолютно незнакомую местность. В Белоруссию, в Крым, в Мурманск, Псков. Бойовий порядок групи такий. Головний дозор, далі ядро групи, замикають спецпідрозділ два бійці тилового дозору. Маршрут руху обирається в обхід зайвих перепон. Та якщо є загроза для розвідників, хлопці краще подолають зайву водойму, болото чи непролазні хащі. Розвідник – це хижак, який виживає за будь-яких умов. Недарма на емблемах спецпідрозділів зображають найсильніших представників фауни. Волк – это особое животное. Ведь вы обратите внимание, нигде в цирке волков нету. Он имеет свой характер и живет своей жизнью. Вот так должен разведчик специального назначения. А летучая мышь, потому что днем она спит, также разведчик тоже специального назначения. А ночью работает. Вообще, как не скажешь, где лучше назначено, либо на гражданке, либо в армии. Везде есть свои плюсы, свои минусы. Каждый выбирает для себя. Кстати, если выбрал для себя путь в армию, то он должен ему следовать. Это про тебя. Ну да, в принципе. Ну, а все рівні в группе. И командиры, и сержанты, и офицеры, и солдаты. Мы один одному помогаем. Як із крутних хвилини, так і в радості. Ми відлічаємося тим від других родових, що коли нам тяжело, то ми шутимо, підтримуємо друг другу настроєння, щоб це все було, бойовий дух підтримувався. А взагалі в нашій групі девіз який? Давайте зріжемо. Давайте зріжемо, або там, де ми, там тяжело. Розвідників в жодному разі не повинні помітити. Свідків зазвичай вбивають і закопують, або імітують їх самогубство. Тому під час бойових дій цивільним варто уважно обирати місце для збиральництва, риболовлі чи пікніка. Кіровоградці мають захопити бандитський транспорт без зайвого галасу. Адже лігво незаконного збройного формування неподалік. Методи боротьби розвідників – засідка та захоплення. У цій операції армійці спробують обмежитись одним пострілом. Якщо задача безшумна, то буде використовувати відповідно тільки безшумна зброя. Якщо йде знищення колони, можна застосовувати всі засоби і зброю, які є в групі. Thank you.
У наш прагматичний час громадянам 20-річної держави варто пишатися тим, що ці справжні чоловіки, віддані бійці і фанати у доброму розумінні, ще стоять на обороні батьківщини. І дай Боже, продовжуватимуть це робити. Ніхто окрім вас. Тримайся, військовий спецназ. Сподіваюся, ранковий заряд доблесті, мужності та благородства піде вам на користь. Дивіться нас наступного тижня і не забувайте писати на електронну адресу, яку зараз бачите на екранах. А я, Сергій Камінський, прощаюся з вами. Все буде ДМБ. У наступній програмі дивіться. Степові козаки, доблесні воїни чи підступні корсари? Як запорожці намагалися створити власну державу? Про козацькі традиції в сучасній українській армії та наймасштабніші навчання вояків у степу. Звичайно, цей період створення своїх Збройних сил був дуже складний. Насамперед стояла задача підтримати боєздатність військових частин, з'єднань. Міністр мене прийняв і запропонував мені посаду. Хотів би вас бачити заступником міністра оборони. Погоджуєтесь? Я тут погоджуюсь. Анатолій Васильович Лопата, засновник Генерального штабу Збройних сил України, є його батьком. Я думаю, головне, що йому вдалося, це дуже складний період масового скорочення колишнього контингенту радянської армії на території України і перетворення її на власне функціональну, повнофункціональну українську армію, зберегти керованість і максимально пом'якшити цей процес. Він не тільки мені подобався як людина з всіми такими людяними якостями, але він мені подобався як командир.